В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У Миколаєві учасники бойових дій на сході України та слухачі курсу «Бізнес-інкубатор» відкрили перше ветерано-кафе. Ми тебе теж, до речі, вітаємо. Олексій Губський – учасник антитерористичної операції. На війну пішов добровольцем. Тепер вже мобілізований разом із дружиною Мариною та партнером відкрив кав'ярню. Ідея виникла з того, що в принципі, я сам полюбляю каву. Не завжди можу її пити, але полюбляю. І моя жінка, от із нашим партнером, з Маргаритою, проходила курси для жінок-ветеранів АТО. Там вони познайомились і дізнались взагалі про таку структуру, як ветерана груп. Допомагало у відкритті побратими з Києва. Ми отак потрошки вирішили, що все-таки все відкриємо. В нас дуже багато суперечок було, таких добрих суперечок, в тому плані, що в нас не було теж зовсім ніякого досвіду, дуже боялися, набили багато шишок, але от зараз все вдалося і сподіваємося, що і далі буде вдаватись. Партнер Олексія Маргарита Кулік пройшла курс бізнес-інкубатору та курс підтримки дружин учасників АТО. А роботі за барною стійкою навчалась у Києві. Я дуже люблю каву, тому в принципі, і кава. Ну і була така ідея зробити людям, напоїти людей Миколаєва, ну скажімо так, як ми в Миколаєві, смачною кавою. Це якість, смак, гарне обслуговування, готуємо все з любов'ю, з душею. Ну і група підтримки також для не тільки для учасників АТО, а й для дружин учасників АТО, тому що ми самі недалеко стояли від цього, тому пройшли все це. Антон Соколов – військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади. Прийшов привітати побратима із відкриттям кафе. Мені дуже приємно, що наші дівчата і хлопці роблять таку велику справу. І я дуже пишаюсь. Я пишаюсь тим, що в мене, в моїй країні є такі, скажімо, велична історія, що ми можемо відродити свою країну потихеньку, потрошки, але ми її відроджуємо. Планують, що це лише початок, а згодом у Миколаєві буде мережа подібних кав'ярень. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках другого регіонального фестивалю театрів «Ляльок» та студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька» до Миколаєва завітав колектив з Черкас з виставою «Бабуся та ведмідь». Значить, це вистава такі, як стосунки, наче дружба, яка, ну, може, в житті неможлива, але ж в казці буває все. Бабуся та ведмідь стали раптом друзями, тому що бабуся в чомусь може допомогти ведмедю, а він захистити бабусю стареньку. Песику? Що ж, песику, ти ловиш гав? Я кажу, не чув ти ведмежа? Піди по кличі. Ну, хочеш? Ні. Мені дуже сподобалася ця вистава, вона була смішна, були смішні персонажі, вона була весела. Мені сподобалась бабуся, тому що вона говорила кумедно, та в неї ще був дуже кумедний ніс. Черкаський академічний театр «Ляльок» у Миколаєві вперше. Окрім вистави, привезли із собою сувенір. Це буде невеличкий портрет Шевченка, вбраний у квіточку. Бо Шевченко – це наче нашої Черкащини, як оберіг, як символ черкаського поетичного краю. Ось такого. Ми дуже пишаємося, що це наш співвітчизник. І чому б і ні, обрали так. Ляльку, яку дарують регіональні колективи, чіпляють на лялькову мапу України. Кожен колектив професійний, який приїжджає до нас, він залишає нам на згадку на нашій ляльковій мапі України свою ляльку, яка посідає своє почесне місце на ляльковій мапі України. І плануємо ми до
ювілею до 33-ття незалежності нашої України, зібрати повністю всі 25 регіонів, повністю зібрати нашу лялькову мапу. Наступна лялька, яка з'явиться на мапі, буде з міста Суми. Наталя Забезнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо наш ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30. До зустрічі!